Олег Валерьевич, насколько критичная ситуация? Можем ли мы отказаться, как это сделали, например, белорусы, от помощи Международного валютного фонда? Или все-таки действительно, ну, надо, значит, надо? Не тільки белоруси відмовилися. Сусідня Польща відмовилася кілька місяців тому від 10 мільярдів євро транш МВФ, тому що сказали, що в нас нормальна економічна ситуація. І Україна може відмовитися. За оцінками міжнародних експертів, на одній контрабанді ми втрачаємо щороку 5 мільярдів доларів. Зараз хочуть підняти ціни на гази. На газ, до речі, кажуть, яка буде ціна. Я вам скажу, яка буде ціна. Орієнтовно десь 12 тисяч гривень за тисячу кубів. Сьогодні 8, буде 12. От яка буде ціна. Тобто непідйомна для більшості українців. Так от, піднімають ціни на газ, вимагають землю розпродати в обмін на кредиту мільярд доларів. На контрабанді 5 мільярдів крадуть доларів. Замість того, щоб перекрити контрабанду, вони піднімають ціни на газ, щоб брати кредит, який потім ми будемо вертати. Тому абсолютно реально відмовитися від цього кредиту МВФ. Не брати його, перекрити контрабанду, яку кришують сьогодні правоохоронні органи. І таким чином заробляти гроші, радикально змінюючи економічну політику, перекривши контрабанду, підтримуючи національне виробництво, запуск внутрішнього ринку, підвищення зарплат, підвищення пенсій для того, щоб стимулювати розігрів економіки і підтримувати реальний бізнес, щоб у людей були гроші, щоб вони йшли купували товари. Що натомість робить уряд? На вимогу Міжнародного валютного фонду вони піднімають ціни на газ, але водночас і уряд, і президент взяли на себе зобов'язання не піднімати зарплат, не перераховувати пенсії. У мене просте питання, а чим люди будуть платити? До речі, обсяг субсидій, коли ви подивитесь проєкт бюджету, менший на наступний рік, ніж в нинішньому році. Тому що влада прийняла рішення, яким ми штучно обмежили 3 мільйони українців право отримувати субсидії. Зменшили квадратуру, зменшили споживання. І таким чином мільйони людей не матимуть права на отримання субсидії. І тому ми вимагаємо від уряду скасувати своє рішення, яке обмежує право на отримання субсидії українців, щоб субсидії нараховувалися по нормах минулої зими. Крім того, наш глядач Володимир з Дніпропетровська питав, яким чином знизити ціни на газ, яким чином зробити, щоб газ був людям дешевше. Перше, лічильники, обліки споживання газу. Сьогодні люди за власний рахунок ставлять ці лічильники. Це повинно робитися за рахунок державного бюджету, за рахунок облгазів і ставити індивідуально лічильники на кожну квартиру. Щоб не без лічильника рахують середньоарифметичний, виставляють космічні рахунки за те, що люди не споживали. А щоб люди платили тільки за те, що споживають. Друге, енергомодернізація. За рахунок державного бюджету, заміна вікон, котелень, дверей, теплотраси, утеплення будинків. І таким чином зниження споживання цього газу. Третє, видобуток, збільшення видобутку власного газу. Встановлення нульової рентної ставки на нові скважини, щоб інвестори сюди йшли, були зацікавлені більше видобувати, щоб не дерибанили надра, як у Полтавській області, без конкурсу, віддали конторі рога й копита і вкрали мільярди кубів газу. Є у нас надра ці, виставте на аукціон, продайте за аукціона по найвищій ціні право розробки цих надр, нехай інвестори приходять, їх розробляють. Четверте найважливіше – це зменшення споживання газу через модернізацію житлово-комунального господарства. Воно все за царя гороха. Ніхто той газ раніше не рахував, і гроші не рахували, і газ не рахували. Сьогодні треба рахувати. Оці заходи, про які я кажу, дадуть можливість удвічі знизити споживання газу, вдвічі знизити вартість газу. Дякую большое. Наскільки вероятно, що вас в власних кабінетах зараз услышать? Ні, вони мене не почують з однієї причини. Вони маріонетки. Вони не контрольовані зовні, і вони не самостійні. Вони не приймають рішення в інтересах України. Вони приймають рішення в інтересах міжнародних кредиторів. І все. Тому що вони від них залежні. Крім того, я хочу пояснити глядачам, чому МВФ вимагає підвищення цін на газ. Здавалось би, дивно. Да? Нам кажуть, ви встановіть ціну на газ до імпортного паритету. Нам кажуть, ви заплатіть 12 тисяч гривень за тисячу кубів, коли мільйонів людей немає чим платити, коли мінімальна зарплата 3700. Де взяти 12 тисяч, щоб платити за тисячу кубів. Але тим не менше ця вимога є. Відповідь дуже проста, чому вони вимагають. Перше, підвищення цін на газ для промисловості – це деіндустріалізація. Сьогодні промислові підприємства купують газ по 14 тисяч гривень за тисячу кубів. І замість того, щоб ці гроші платити людям, підвищувати зарплату, вони платять за газ, це лягає в собівартість продукції, яка стає дорожчою. Як наслідок, ми стаємо неконкурентні, ми втрачаємо ринки, і закриваються підприємства. І висококваліфіковані трудові кадри їдуть
дешевою робочою силою поза кордонах. Тобто внаслідок закриття підприємств трудова міграція, виїжджають люди, бо мінімальна зарплата в Україні 120 євро, а в Польщі 520 євро мінімальна зарплата. Всі ломляться туди, щоб заробити ті 520 євро в абсолютно нелюдських умовах. І друге, це бідність. Коли людям піднімають ціни на газ, а не піднімають зарплати пенсії, що їм доводиться робити? Виїжджати. От і вся політика. Політика деіндустріалізації, політика перетворення України на торгівлю сировиною, землею, лісом, металоломом, зерном, замість того, щоб торгувати готовою продукцією. Тому ми наполягаємо на тому, що треба ціни на газ на внутрішньому ринку знижувати для промисловості в першу чергу, щоб наші підприємства були конкурентоздатні, щоб вони модернізувалися, щоб вони менше платили за газ, а більше платили зарплати. Це зупинить трудову міграцію, це дасть людям можливості заробляти достойні зарплати і не ждати субсидій. Тому що коли копійчані зарплати, копійчані пенсії, внаслідок цього копійчань ждуть манни небесної їх субсидії і залежні. Фактично бідність, рабство і жебракування. Я тим пропоную самим підсаджують, да, на эту іглу і по суті заставляють людей просити у государства эту помощь. Ну, это, во-первых, ну, обидно за людей, потому что это форма, это же не помощь. Это вы должны написать заявление, выпросить эту помощь, а не дай бог у вас где-то ребенок уехал за границу или не подает на, там, или приобрели автомобиль, который там не подпадает под эти условия. Найбільша проблема полягає в тому, що в нас фактично сьогодні влада створила мега-мега монополіста «Нафтогаз». У нього прибутки минулого року 40 мільярдів гривень. Вони собі зарплати по 3 мільйони гривень зарплати платять кожен місяць. Вони мільйони, премії, десятки мільйонів євро виписують собі премії. За чий рахунок ви, паразити, все це робите? За рахунок людей, до яких залазите в кишені. Є державна компанія «Укргазвидобування». У них рентабельність видобутку 300%. Наркоту колумбійські наркобарони, коли продають, я думаю, заробляють менше, ніж у нас на продажі газу для громадян. Так для чого заробляти 300% рентабельності за рахунок українців? Для чого заробляти 40 мільярдів гривень доходу «Нафтогазу» за рахунок банкрутства промисловості цілої? Один виграє, а всі інші програють. Ціни на і тарифи на перевезення залізничні піднімають. Ціни на газ, якими користується хімічна промисловість, металургійна промисловість, піднімають. Наслідок цього ми втрачаємо внутрішній ринок, сюди заходить імпорт, і ми не конкурентні на зовнішніх ринках. Це політика деіндустріалізації. Я пропоную політику розвитку, відновлення економіки, індустріалізації, зниження цін на газ, дешевлення продукції, реанімація свого ринку, збільшення зарплати, збільшення пенсій.